Добрий вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. Сьогодні вже четвер, 8 грудня. І спочатку коротко основні теми випуску. 11-та чергова сесія Миколаївської міської ради. Про роботи депутатів у випуску новин. Незвичний ярмарок вакансій у незвичному місці. На території залізничного вокзалу відвідувачам пропонували роботу. Рейд рятувальників у Вітовському районі. ДСНСівці роз'яснюють правила поведінки у побуті. Розмаїття кольорів, складні пластичні лінії та форми. Миколаївська художниця Олена Тригуб відкрила четверту персональну виставку «Батику та живопису». І розпочинаємо наш випуск з подій на сході країни. Попри те, що ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається під контролем українських збройних сил, ворог продовжує порушувати мінські домовленості та обстрілювати позиції українських військових. Минулої доби на Маріупольському напрямку російсько-окупаційні війська зі 120-мм мінометів обстрілювали Чермалик, Широкине, а з 82-мм Красногорівку. По Новотроїцькому вогонь вів снайпер. Гранатомети та стрілецьку зброю вони використовували поблизу Лебединського, Славного та Павлополя. На Донецькому напрямку 152 та 122-мм артилерії окупанти обстріляли Водяни. З мінометів калібру 120 та 82 мм Верхньоторецьке, з озброєння БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Авдіївку та Луганське. Загалом зафіксовано 20 обстрілів. Свято для військовослужбовців. В Національному авіаційному університеті відбувся благодійний концерт, присвячений 25-й річниці Збройних сил України. Далі відеосюжет колег з військового телебачення. Запальна музика, шалена енергетика, жодного вільного місця в залі. В Національному авіаційному університеті пройшов благодійний концерт, присвячений 25-й річниці Збройних сил України. Хочу те, що є свято, що життя продовжується, незважаючи на те, що воно зараз є нелегким. Але ми всі стараємося і віримо в те, що буде краще. Формат концерту незвичний для публіки. Відомі українські рок-гурти виконали свої пісні разом із оркестром Збройних сил. Ця програма була у мене, вона вже визрівала, напевно, що з півроку. От була задумка зробити з якимись нашими рок-гуртами таку концертну програму, присвячену героям. От, але ми вирішили зробити цей концерт, присвячений до 25-ї річниці, і відібрали якраз ці групи, які їздили в АТО, які були на передовій, які піднімали настрій нашим бійцям там. Звучання академічного оркестру в поєднанні зі знайомими рок-мотивами припало до душі слухачам. Сьогодні, да, мені дійсно сподобалось, да, дуже на високому рівні, скажімо так, військовослужбовці, наші музиканти. Ну, добре, дуже добре. В'ячеслав Назаренко, Володимир Стройков, Євген Солодовнік, військове телебачення. Ще 1 грудня у Миколаєві відкрилася фотовиставка «Наші». В експозиції представлені кілька сотень світлин, які учасники АТО зробили безпосередньо на фронті. Подія викликала неабиякий інтерес у містян і особливо у молоді. У виставковій залі постійно є відвідувачі, а в ролі екскурсоводів виступають герої світлин. Певної години очікували на екскурсію один навчальний заклад, а несподівано, окрім студентів коледжу економіки та харчових технологій, завітали ще й студенти морського ліцею. Жваво обговорювали все, що побачили на фотографіях. Більшість дітей погано уявляли собі, яким може бути життя захисників України на Сході, які емоції панують там. Мені подобалось те, що вони дуже оптимістичні на фотографіях, тобто вони улыбались, где-то нет, а где-то да. То есть, ну, при таких условиях они все равно оставались жизнерадостными. Цього разу в ролі екскурсовода виступив Олександр Черніков, позивний «Байкал», а в мирному житті – заступник голови спілки військовослужбовців. На стендах його фото зроблені ще на початку конфлікту – весна-літо 2014-го. Волноваха, Ізюм, Ямпіль, Красний Лиман, Слов'янськ – численні переїзди та наслідки боїв Олександр фіксував на телефон. Він відібрав набагато більше колоритних знімків. Втім, в експозицію все не потрапило. Це не постановочні кадри, а випадково спіймані моменти. Ходишь там на телефон, где-то что-то увидел кого-то, класнул на телефон, как застал, класнул на фотоаппараты, мыльнички там были у ребят, брали. И именно быт, жизнь, бои. Студентам під час екскурсії Олександр розповідав багато, але не все, що міг би. Є моменти, про які дітям краще не знати.
Так само цікаві епізоди фіксував і Володимир Семишкін. Один з учасників битви за Донецький аеропорт. Свої фото для виставки відбирав за кількома критеріями. Два параметри – красиво і з історією. Ну, допустим, вот это очень позитивная фотография, когда я Женьку с Олегом сфотографировал, это мы в старом терминале. Ну, ротация закончилась, и мы вечером должны были уже все меняться и ехать домой. Так, попереду був ще неймовірно важкий вихід з аеропорту. Втім, радощі від близької відпустки і можливості поїхати додому це не зіпсувало. Момент дійсно вартий того, щоб бути зафіксованим на фото. Таких моментів – радісних, буденних, сумних і навіть трагічних – організатор виставки Тетяна Жарінова передивилася тисячі. Для експозиції відібрала лише кілька сотень. Прошло через мои руки и глаза, в буквальном смысле, более 2000 фотографий, много гигабайт видео. И на выставку попало около 1500, потому что чисто физически мы не могли уже разместить больше, даже при всем желании. Просто даже не успевали разгрести, что это. Многие фотографии из разных источников сходились в одну историю. И здесь мы пытаемся рассказать это. Миколаїв відгукнувся на ініціативу директора тепловозоремонтного заводу В'ячеслава Сімченка, втілену Тетяною Жаріновою та хлопцями-учасниками бойових дій. Соціальні мережі заповнені фото з відкриття виставки «Наші». І сама Тетяна, і герої світлин, коли не зайняті на службі, залюбки проводять екскурсії для молоді. Хто, як не військові, краще знають глибину історії, які приховалися за маленькими, часто випадково зробленими знімками. Марія Савицька, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Прийняття «Миколаївоблтеплоенерго» на баланс міста, шляхи погашення боргу перед підприємством і понад 200 нерозглянутих звернень городян стосовно земельних питань. Саме з обговорення цих проблем почалась чергова сесія Миколаївської міської ради 7-го скликання. Ще до того, як депутати затвердили порядок денний та регламент роботи 11-ї сесії, Олександр Сянкевич оголосив результати узгоджувальної наради голів фракції Миколаївської міської ради стосовно критичної ситуації в «Миколаївоблтеплоенерго», на якій вирішили допомогти з виплатою боргу із заробітної платні, але приймати підприємство на баланс міста поки не будуть. До речі, один з найбільших боржників за спожите тепло – «Миколаївводоканал». Збільшення статутного капіталу Миколаївського МКП «Миколаївводоканал» на суму заборгованості цього підприємства перед підприємством «Миколаївоблтеплоенерго», обласним комунальним підприємством. Обговорили і не менш гостре питання щодо реагування на звернення городян до центрів надання адміністративних послуг стосовно земельних питань. Лише у 2016 році до установи надійшло понад 3500 заяв. Це пакет документів щодо затвердження проєктів землеустрою, містобудівних умов, будівельних паспортів. Станом на початок грудня 230 заявників не отримала будь-які відповіді, які повинна надавати управління містобудування та архітектури. Але деякі депутати знають причину і шляхи вирішення цих проблем. Тобто дуже просто затребувати архітектуру, земельного управління, на якому основі ті чи інші питання зависли. Я відповідаю за свої слова, що 90% там просто із-за того, що нерозторопності чиновників, не більше того. Через низку розбіжностей з чинним законодавством розгляд деяких земельних питань відправили на доопрацювання. А до проблем «Миколаївоблтеплоенерго» депутати повернуться під час позачергової сесії, яка відбудеться 12 грудня. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На території залізничного вокзалу «Миколаїв-Пасажирський» відбувся ярмарок вакансій та послуг служби зайнятості. Соціальний проєкт «Квиток до успіху» направлений на працевлаштування та ознайомлення з найактуальнішими вакансіями на ринку праці регіону. Інформаційно-консультаційні послуги з питань трудового законодавства, соціальних послуг, матеріальної допомоги та трудової міграції надавали фахівці Миколаївського обласного центру зайнятості, представники Департаменту праці та соціального захисту населення та громадська організація «Любисток».
Сьогодні ми представляємо на цій ярмарці вакансій, на цій акції тільки по місту Миколаєву 1300 вакансій. Звичайно, що ви можете переглянути і переконатися, що більше вакансій – це саме робітничі професії. Володимир Миколаєвич шукає роботу не для себе, піклується про рідних. Вважає, крім заробітної платні, варто звертати увагу і на умови праці та соціальний пакет. Приємно удивлений і, собственно говоря, дуже доволен, що така форма спілкування з населенням. Взяли участь у ярмарку 12 роботодавців. Одним із постійних учасників ярмарку вакансій є Миколаївський зоопарк. Ну, как бы в таком месторасположении мы еще не участвовали. Я не знаю, какая будет отдача. Посмотрим. Во всяком случае, во всех ярмарках мы участвуем. И в центре занятости, и даже сейчас работают те люди, которые к нам пришли именно вот с такой ярмарки. Для тех, кто не уверен, чи варто шукати квиток до успеху уже сьогодні, директор Миколаївського обласного центру занятості має пораду. Я звертаюсь до телеглядачів. Якщо ви відчуваєте сьогодні необхідність консультацій наших фахівців, звертайтесь, будь ласка, до нас. У нас на сьогодні достатньо сучасних опцій і сучасних сервісів, які ми пропонуємо для того, щоб наші послуги були конструктивні і вони допомагали нашим людям. Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Профілактична робота триває. Співробітники головного управління ДСНС України у Миколаївській області провели у Вітовському районі інформаційно-роз'яснювальний захід із населенням. Тема – попередження пожеж у побуті. Під час діалогу із громадянами фахівці ДСНС звертали увагу на особливості опалювального періоду та дотримані правил пожежної безпеки під час використання електрообігрівальних приладів, грубок та печей. Згідно статистики, протягом 2016 року у Вітовському районі сталася 41 пожежа в житлі, внаслідок чого загинуло 5 осіб. Вже восени, у жовтні та листопаді зареєстровано 24 пожежі та загибель 2 осіб. Тому виникає нагальна потреба у систематичній профілактичній роботі із громадянами з боку різних структур, аби запобігти трагічним випадкам через елементарне невиконання протипожежних заходів у своїй оселі. Співробітники служби порятунку наголошували на тому, що саме перевірка готовності приладів до опалювального сезону відіграє важливу роль у запобіганні пожежі в помешканні. Відтак, категорично забороняється залишати розтоплені печі без нагляду або доручати нагляд за ними малолітнім дітям. Користуватись печами, які мають тріщини, сушити і складати одяг, дрова, інші горючі предмети та матеріали. Застосовувати для розпалювання легкозаймисті та горючі рідини. Використовувати для топлення дрова, довжина яких перевищує розміри топки. Здійснювати топлення печей з відкритими дверцятами топки, зазначали фахівці. Кожному рятувальники залишили профілактичні листівки із нагадуванням правил пожежної безпеки та екстреним номером служби порятунку 101. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом про вибухонебезпечні предмети та причини пожеж розповідали рятувальники учням Миколаївської санаторної школи-інтернату номер 4. До учнів 5-8 класів Миколаївської санаторної школи-інтернат номер 4 завітали гості. Це співробітники головного управління ДСНС України в Миколаївській області. Про причини пожеж та вибухонебезпечні предмети розповіли представники служби порятунку хлопцям та дівчатам. Були показані відеоролики обучаючі, також макети взрывоопасних предметів, снаряження піротехніка при виконанні робіт по назначенню. Під час заходів, які були побудовані у формі діалогу, діти дізнавались особливості проведення робіт з розмінування водної акваторії Чорного моря в районі Кінбурзької коси, про фахівців та спорядження, за допомогою якого піротехнічний розрахунок виконує завдання за призначенням. Мені більше всього запам'яталось, як мене переодягали в костюм пожарника. І запам'яталось мені більше всього те, що коли из углекислотного огнетушителя сорвали пломбу, нельзя ее трогать возле основания, потому что там температура минус 72, и мы можем обпечься холодом. Багато уваги було приділено обговоренню причин виникнення пожеж у побуті в зимовий період та під час новорічних свят. Я услышала, что нельзя трогать огнетушитель рукой, прислоняться к корпусу, потому что она может обжечься, можно, и она может примерзнуть. И
я услышала, что надо быть более осторожной, когда, ну, если в доме стоит елка из неприродного материала, и то, что она очень быстро загорается, и надо быть более внимательной, когда оставляют там включенную гирлянду в розетку. Враховуючи вік слухачів, було продемонстровано повчальні відеоролики. Загалом заходи відбулися продуктивно. Підлітки жваво ділились набутими знаннями, приміряли бойовий одяг вогнеборця та піротехніка, роздивлялись макети вибухонебезпечних предметів. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Триває Всеукраїнський тиждень права. Ліга студентів Асоціації правників України продовжує відзначати цю подію різноманітними заходами. Сьогодні вони влаштували форум-театр та запросили учнів професійно-технічних навчальних закладів. Форум-театр – театр, у якому окрім акторів беруть участь глядачі. Оскільки захід присвячений тижню права, вистава висвітлює соціальні проблеми і у кульмінаційний момент дія зупиняється, аби разом з глядачами обговорити подальший перебіг подій та вибрати найоптимальніший варіант фіналу ситуації. Це моделювання життєвої ситуації. І тут дуже важливо ті цінності, які є особистості, громадська позиція. Тобто от колегіально з усіма учасниками ми виходимо на те, що можна було негативну ситуацію, в яку підпадають наші підлітки, можна було просто по-іншому повести собі, себе у житті. Сценарій сьогоднішньої вистави – дівчина-підліток свариться з мамою, яка не відпускає її на вечірку. Тому ображена донька тікає з дому та зустрічає на своєму шляху чимало друзів, які можуть звести її на хибну стежину. Зрители, я очень бы хотела, чтобы поняли, что безвыходных ситуаций не бывает. Даже если это самый худший день в твоей жизни, даже если как бы черная полоса везде, всегда можно найти способ, чтобы выйти с достоинством, выйти из любой самой трудной ситуации. Всегда найдутся люди, которые помогут. Аби підлітки не схибили у виборі помічників, до участі у форум-театрі запросили психологів, які разом з учнями шукатимуть вирішення проблеми. Такий театр користується популярністю в багатьох країнах світу. Проте в Україні цей формат вистави ще мало поширений, тому гості трохи розгублені. О форумі театру ми мало знаємо і хотілося б сьогодні узнати побільше. Будемо сидіти, слухати. Честно говоря, до этого слышал, но сегодня участвую и вижу, в принципе, ну, воочию впервые. Этот театр является более подходящим для людей, у которых в жизни сложились какие-либо ситуации жизненные, которые требуют какого-то решения. Тут они могут посмотреть на себя, в принципе, с другой стороны. Форум-театр – не останній захід, який організовують студенти-правники. Далі у планах показ соціальних відеороликів на тему прав людини. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщина. Розвиток, порозуміння та програма дій на майбутнє миколаївських етнокультурних товариств. Ці та інші теми піднімали на засіданні колегії управління культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації. Миколаївська область є рідним домом для 133 національностей. Про діяльність та внесок в культуру області національних товариств у 2016 році говорили на прес-конференції та уточнювали плани на наступний рік. Відкривались курси і школи по изучению родного языка. Были обмен творческими коллективами на материнскую родину. Материнскую родину мы называем ту, где звучит полностью язык родной. Не было финансирования достаточно, да. Если было бы больше, мы бы раскрылись больше. В наступному році Миколаївська область святкуватиме своє 80-річчя, тож в планах управління культури велика кількість заходів, приурочених до цієї дати. Добре відомий миколаївцям фестиваль «Дружба» планують проводити з розмахом та залученням всіх національних представництв. 80-річчя мероприятия, которое це буде цикл, який дасть хороший пример тому, що об'єднилась область вокруг і собрала к себе остальные області.
Украинский фестиваль национальной культуры «Дружба». О нем знают в Украине и всегда с радостью приезжают коллективы национально-культурных обществ на этот фестиваль. Но я надеюсь, что Михаил Федорович поможет нам, да, как бы заручиться поддержкой Министерства культуры Украины в следующем году, чтобы мы могли как можно больше пригласить представителей творческих коллективов из других диаспор Украины. На засіданні колегії управління культури, національностей та релігій також йшлося про план заходів та нові проекти на 2017 рік. Серед цікавих пропозицій для нашого міста – створення бібліотеки національностей та релігій на базі обласної універсальної наукової бібліотеки та парку Дружби народів. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж культурної тематики у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбулось відкриття виставки батику та живопису Олени Тригуб. Це четверта персональна виставка Олени Тригуб. В експозиції представлено 20 робіт. Художниця – автор багатьох виставок та наукових публікацій. Також є членом Національної спілки художників та спілки дизайнерів України. Здесь много нового, много не вошло, поскольку мои ранние работы довольно габаритные. Приблизительно 1,5 метра на метр 10, триптихи, диптихи. Поэтому здесь, пожалуй, с 2009-2010 года и вот по сегодняшний день. На відкриття завітали родичі та колеги, а також молоді поціновувачі цього жанру. І хоча вони вперше зіткнулись з творчістю Олени Тригуб, були у захваті. Ну, она красивая, очень все хорошо подобрано, и сильно разные жанры. Есть и лес, и цветы, и домашние картины. Мне понравилась вот та работа, там, где изображен лес. Она действительно красивая и, не знаю, нравится. Розмаїття кольорів, їх яскравість, складні пластичні лінії і форми – все це домінує в роботах Олени. Як каже сама авторка, їй захотілося, аби виставка відкрилася саме зараз, напередодні Нового року. І дивлячись на картини, можна зрозуміти чому. Захотелось вот что-то такого более жизнерадостного, опять же, свойственного нашему региону, чтобы это вызывало позитивные, положительные эмоции. Опять же, прикладное искусство, оно должно быть вот таким ярким и выразительным. Авторка розповіла, одна з її робіт «Мальви Миколаївщини» виділяється серед інших. Там художниця намагалась відобразити символ української автентичності. Виставка працюватиме до початку лютого, тож у вас є ще час поринути у чарівний світ батику Олени Тригуб. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, такими подіями запам'ятався цей день, четвер, 8 грудня. Я бажаю вам всього найкращого і до побачення.